Дивіться у фактах. На Буковині вже понад 12,5 тисяч випадків інфікування COVID-19. У світі ця цифра 30 мільйонів, але вакцина вже на підході. Останні новини з фронту епідемії. Російські наманці на Донбасі знову стріляють по наших позиціях. Водночас ТКГ Росія звинувачує Україну у порушенні перемир'я. Хасиди штурмують кордони України, їх дедалі більше, а в Умані посилюють заходи карантинної безпеки. Вони цікаві, багатогранні, мають свої захоплення та примхи. На 20-річчя фактів розкажемо, які вони поза кадром, журналісти нашої команди. Вітання на ICTV. Час головних ранкових фактів. Ситуація з поширенням коронавірусу щодня погіршується. На Буковині кількість хворих вже понад 12,5 тисяч. Рекордні показники фіксуються на Дніпропетровщині. На Тернопільщині ковід шириться найшвидше. А в регіонах дедалі більше шкіл переходять на дистанційне навчання. Отже, починаємо факти з аналізу епідемічної ситуації. Тернопільщина лідирує за швидкістю поширення коронавірусної інфекції. Інфікований мер обласного центру хворіє не тяжко, тож інформує людей про ситуацію через відеозвернення. Нині в області немає жодного району, який належить до зеленої зони. Поліція посилено контролює дотримання протиепідемічних заходів. В онлайн-режимі проводить засідання Херсонська обласна комісія із надзвичайних ситуацій, бо в одного із членів виявили COVID-19. Стан інфікованого госпіталізації не потребує. В облдержадміністрації на самоізоляцію пішло 25 контактних осіб. Дедалі більше львівських школярів переходять на дистанційне навчання через контакти із інфікованими. У 21 школі Львова на карантин пішло по одному-два класи, де хворіють учні або працівники закладів. Дніпропетровщина на порозі жовтої карантинної зони, хворих більшає. Зокрема, в обласному центрі та Павлограді. За останню добу у регіоні 114 нових інфікованих. Сьогодні рекорд, а за ними йдуть їхні близькі і родственники. Статистика такова, що через кілька днів з 100 чоловік буде як мінімум 400-500. І ми бачимо, що ситуація по ковід-інфекції в області наростає. Для недужих із коронавірусом в області є 3,5 тисячі ліжок, а от медпрацівників уже не вистачає. Марина Мазурак, факти ICTV. Харківський мер Геннадій Кернес вилетів на лікування до Німеччини. Про це фактом повідомило джерело в міській раді. Офіційну інформацію не спростували. Борт, обладнаний спеціальною капсулою для перевезення хворих на коронавірус, приземлився опівночі. Це той самий літак, що перевозив Олексія Навального. У соцмережах з'явилося відео, як Кернеса доправляли з лікарні до харківського аеропорту кортежем з 3 карет швидких, супроводжували його чиновники Харківської міської ради та охорони. Геннадій Кернес захворів на ковід, у нього двостороння пневмонія. На лікарняному він вже тиждень. Ще два дні тому в міській раді запевняли, про перевезення Кернеса до закордонної лікарні не йдеться, хоча визнали, стан важкий. У світі ж вже 30 мільйонів людей захворіли на ковід, а майже 22 мільйони одужали. Потужне зростання захворюваності в Індії – це друга країна в світі після США, де інфіковано 5 мільйонів людей. І кожен п'ятий з них захворів за останні 11 днів. Бразилію накриває друга хвиля коронавірусу. За крайню добу понад 900 смертей. У Ріо-де-Жанейро розпочинається високий курортний сезон, тому ресторани та пляжі відкриті для відвідувачів. Медики вважають, що таке рішення ухвалили зарано. А в Лондоні можуть запровадити нічну комендантську годину. Прем'єр Борис Джонсон пообіцяв робити 500 тисяч тестів за день, аби ізолювати хворих. 89% тих, хто зробив тест, отримає результат наступного дня. І головне, ми будемо знати, хто контактував з хворим, і запропонуємо їм самоізоляцію. 500 тисяч аналізів щодня – це один з кращих показників у Європі. Президент США Дональд Трамп знову запевнив, що вакцина на підході. Він стверджує, перші ліки будуть у середині жовтня. І вже до кінця цього року планують виготовити 100 мільйонів доз вакцини. Трамп визнав, що, можливо, вакцину доведеться почекати трохи довше – до листопада чи грудня. А от керівник Центру контролю і профілактики захворювань заявив, що вакцина з'явиться лише влітку наступного року, бо потрібні ще лабораторні та клінічні дослідження. Оглядачі пов'язують такі заяви з президентськими виборами, які відбудуться в листопаді. Ми нині розробляємо механізм, щоб доставити вакцину за всіма стандартами безпеки. Це почнеться з середини жовтня. Щойно уповноважені урядові структури схвалять вакцину, ми почнемо її виробляти.
7-годинні переговори членів тристоронньої контактної групи у відеоформаті завершились практично без домовленостей, але не без скандалу. Повноважний представник Росії Борис Гризлов під час переговорів підкреслив статус Луганської та Донецької областей, назвавши їх територією ОРДЛО. Очільник української делегації Леонід Кравчук змусив його виправитися і визнати ці території українськими. Під час засідання обговорили підготовку до звільнення затриманих у форматі «Всіх на всіх». Втім, після зустрічі Борис Гризлов звинуватив Україну в нібито виході з угоди про перемир'я. Мовляв, відмова України від спільної інспекції означає відмову Києва від режиму припинення вогню, якого начебто так прагне Росія. Водночас на передовій російські найманці щодоби порушують перемир'я. Цього разу атакували двічі, стріляли з гранатометів та стрілецької зброї. Також бойовики не дають інспектувати міжнародні місії, окупований Росією український кордон. Усю інформацію на цей ранок зібрав Костянтин Мельников. Вітаю, Петре. Окупанти дедалі частіше порушують умови режиму тиші. Так, напередодні біля Катеринівки здійснили неприцільний постріл з підствольного гранатомета. А неподалік Водяного противник випустив 5 провокаційних черг зі стрілецької зброї. Та вогневі провокації не єдине, чим окупанти намагаються змусити наших армійців порушити перемир'я. Прошу послухати. Бувають такі їхні жести, не дуже пристойні, виходять повний зрост, махають руками. Що махають? Ну, не самі приємні жести, але махають, видно. Також, за даними спостерігачів ОБСЄ, російсько-окупаційні війська тримають свою військову техніку, зокрема танки, реактивні системи залпового вогню, самохідні та боксирувальні гаубиці за межами дозволених місць. Фіксуються за допомогою спеціального обладнання з повітря, адже потрапити на позиції окупантів неможливо. Окупанти продовжують блокувати переміщення спостережних патрулів ОБСЄ до непідконтрольної території України. Днями поблизу позиції, які боронять бійці Королівської бригади, на Світлодарській дузі почало палати поле. Вогонь вдалося швидко приборкати, але наші вояки кажуть, це також могла б бути ворожа провокація, бо вогонь поширювався саме зі сторони окупантів. Прошу пряму мову. Виграла вся сіра зона і дійшло до наших позицій, тому мусили зайнятися невеликою роботою пожежників. Маємо пісок, лопати, воду на позиціях, в пляшках. Знаходиться певна кількість води. Від початку цієї доби ворожих провокацій чи порушень з боку противника поки зафіксовано не було. Ось така ситуація на передовій сьогодні зранку. Петре. З нами був Костянтин Мельников. Дякую. Хасиди порушують карантинні правила в Білорусі, заявили в МЗС України. Адже іноземці мали пройти 14-денну самоізоляцію. Транзитний проїзд територію Білорусі дозволений впродовж 48 годин, та сотні громадян Ізраїлю перебувають там набагато довше. В Умані на час святкування юдейського нового року Рош Гашана посилили карантин, оскільки 10 хасидів з тих, які приїхали до України раніше, хворі на коронавірус. Місцева влада встановила щити про заборону купання у водоймах. На центральних вулицях зробили маркування безпечної дистанції, проводять дезінфекцію. Обмеження діятимуть до 23 вересня включно. Білорусів судитимуть за образи силовиків під час протестів. Міліція нарахувала 210 таких фактів, а також пошкоджень і знищень майна та поширення наклепів. А от знущання міліції над мирними демонстрантами влада не розслідуватиме. Докази свавілля правоохоронців збирають правозахисники. А от виконувач обов'язків президента Олександр Лукашенко заявив, нібито США, Україна, Чехія, Польща та Литва останні 10 років готували білоруський сценарій, а наша держава – форпост провокацій проти Білорусі. Тактика організатора устроилась по классическому американскому учебнику цветных революций. Эти приемы мы и раньше могли наблюдать в ходе революции в Грузии, Армении, Сербии и других странах. Аніматори з 19 країн створили мультфільм про протести в Білорусі. В ньому показали, як звичайні люди виходили, щоб сказати ні фальсифікаціям, а Лукашенка зобразили жабою з автоматом Калашникова на червоному троні. В кольорах прапора, що дістався Білорусі від Радянського Союзу. Символічно, що жабу Лукашенко з'їдає лелека, в кольорах опозиції біло-червоно. Багато мрій, багато бажань, але страшний діагноз – саркома Юінга – практично перевернув життя великої родини Кондратських. У 15-річного Сергія після невеличкої травми виявили дуже агресивний вид раку. Побороти цю страшну хворобу можуть медики в Ізраїлі, звичайно, за великі гроші. Мамі Людмилі, жінці, яка воювала на Сході і сама виховує 3 дітей самотужки, не впоратись з бідою. Допомогли грошима побратими, друзі, родина, односельці і просто небайдужі люди, але зібраних коштів замало. Ізраїльські медики попередили, аби врятувати хлопчика, потрібно щонайменше рік лікування і, звичайно, додаткові витрати. У мене дуже агресивний вид раку.
Якщо його не вилікувати, я можу вмерти. Це Сергій Кондрацький із маленького села на Хмельниччині просить врятувати його життя. У хлопця після травми випадково виявили страшну форму раку. За кілька місяців саркома Юінга вразила м'язи та кістки юнака. Боротись за життя свого старшого сина почала пані Людмила. Та жінка, яка на Донбасі боронила Україну, виявилась безсилою перед захмарними сумами, що виставили за лікування її дитини. За кілька місяців Людмилі таки вдалося зібрати неймовірну суму – 200 тисяч доларів і відправити Сергія в ізраїльську клініку. Тамтешні лікарі ошелешили. Дороговартісне лікування триватиме щонайменше рік. Кожних два тижні він отримує хіміотерапію. Потім велика операція масштабна. Після того в нас буде ще блок хімі, один зроблять блок хіміотерапії. Будуть дивитися, чи буде потрібна пересадка кісткового мозку. Щодня Сергій на зв'язку зі своєю родиною. Вас ще не перевели в відділення на хіміотерапію? Ні, ще не перевели, бо місця поки нема. Хочеш додому, скучаєш, Сереж? Звісно, хочу додому. Тоді, як пані Людмила воювала, Сергій практично був і за маму, і за батька для своїх молодших брата та сестрички. Це чиє ліжко? Сережина. Я на ньому сплю і охороняю. Для кого охороняєш? Ну, для Сережі. Коли приїде, я йому дам. Надзвичайно добрий, щирий і справедливий. Так кажуть про Сергія у його невеличких лунках. Звістка про страшну хворобу хлопця дуже засмутила односельців. Ви знаєте, дітки по селі, однокласники, вся молодь зібрали кошти йому. І відразу село також відреагувало на це. Село наше маленьке, але ми також зібрали гроші. Повернення Сергія чекають однокласники. Їх лише троє. І вони щиро вірять, їхній товариш переможе хворобу. Йому зараз важко в цей період. Звісно, чекаємо. Йому треба терпіння, бо йому зараз дуже важко. Ще набиратися сил. Звернення хлопця про порятунок переглянули тисячі українців. Валентину Кубик воно так сильно вразило, що жінка стала волонтером для родини. Я весь час в соцмережах поширюю, я зареєстрована по всіх групах світу, тому що, ну, розумієте, коштів треба дуже багато. І дякуючи Богу, ми і людям, ми назбирали досить зараз гарну суму і надіємося, що ми ще закриємо цей збір, і наш Сережка буде обов'язково приїде. Сергієві лише 15, і він, як кожен підліток, має безліч мрій. Але найзаповітніша – жити. Допомогти її здійснити може кожен небайдужий. Варто лише перерахувати якусь суму, аби лікарі змогли врятувати життя хлопця. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв. Факти. ICTV. Реставрація мосту Патона у Києві триватиме 5 років до кінця 2025-го. Під час ремонту планують збільшити пропускну спроможність, адже це одна з головних транспортних артерій української столиці. Щодня мостом з одного берега Дніпра на інший проїжджає близько 100 тисяч машин. Його звели ще 1953 року. Це перший у світі суцільно зварний великогабаритний автомобільний міст. Втім, як ремонт мосту узгодять зі збереженням його як пам'ятки архітектури, у мерії поки не повідомили. З нагоди 20-річчя фактів нашу наступну розповідь ми присвятили журналістам, адже вони теж заслуговують хоч іноді бути героєм сюжету, а не лише оповідачем чи його автором. Адже кожен з них, як і будь-яка людина, унікальні. Окрім міцної професійної вдачі, мають своє особисте життя, захоплення, примхи. Дуже часто саме зі свого життєвого досвіду, своїх інтересів чи спостережень вони черпають теми для сюжетів. І що багатогранніша особистість, то більша фантазія і розмах творчої думки. Ми не про всіх розкажемо в цій історії. Хтось у відпустці, а хтось у відрядженні. Та все ж ми охопили більшість авторського складу. Хто ці творчі люди, які працюють для вас? З командою фактів знайомить Олена Фроляк. Інформаційна служба як оркестр. Симфонія звучить масштабно лише тоді, коли настроєний кожний інструмент. Та головний музичний мотив витягують перші скрипки. У нашому випадку – журналісти. Саме про них, про кістяк фактів, наша нескромна розповідь з нагоди ювілею. Це наша молода кров. Тріо, яке ми охрестили львівською мафією, увірвалося в наш колектив стрімко і легко. Помінявши місто Лева на місто Кия, вони оперативно відчули столичний інформаційний нерв. Та навіть у ньому час на каву завжди знаходять. Питаю, за що цінують і чого навчила їх робота в новинах. Ціную за ті моменти, коли є можливість поїхати на схід, бо коли приїжджаєш туди, там хлопцям реально не вистачає спілкування. От нам ніколи не буває сумно, тому що ми взагалі не знаємо, що таке звичайні офісні будні.
Завжди вмію за 5 хвилин зібратись в будь-якій атмосфері, в будь-якій ситуації. Люблю за те, що я завжди в формі. Завжди у формі, навіть якщо на стадіоні, наш парламентський кореспондент Василь Саф'янюк. Зразковий сім'янин, ще й завзятий футболіст. Щопонеділка за будь-якої погоди він мусить побігати за м'ячем. Зміна антуражу із зали під куполом на відкритий стадіон допомагає перезавантажитись. Зловити депутатів теж буває непросто, а почути вичерпну відповідь і поготів. Та Василю до цього не звикати. Він пережив уже кілька скликань, не одну бюджетну ніч чи парламентську кампанію і 5 спікерів. За всі ці роки він жалкує хіба що... За марно втрачений час, бо інколи очікування якогось невеличкого коментаря, який ти вже знаєш, що в сюжеті буде 20 секунд, але ти можеш витратити на це годину, дві, три, інколи чотири. Поки Ольга Чайко включалась із засідання уряду та їздила на нормандські зустрічі, її син Ігор несподівано виріс. І якщо його маленькі проблеми вдавалось вирішувати телефоном, тепер потрібна особиста присутність і контроль. Після нервових перемовин Ігор визнає, жити з мамою журналісткою... Це чудово. Ти її не бачиш просто ніколи. У вирі сімейних проблем та інформаційних стрічок в Ольги навіть мрії сформувала професія. То це інформаційний шум, який постійно в голові, тобто хочеться тиші якоїсь. Тиша точно не стихія Наталі Жуковської. Хто там ловиться? Зарядно, що не понятно, бігіна. Гроза комунальників по-справжньому розкривається у запеклій полеміці в ЖЕКу. Я не хочу давати інтерв'ю, а вас саме не хочу общати. В транспортному депо чи на стихійному базарі. А у вас телефон звідки такий? А що ви робите? Ісчезла, бистро. Мене не фіктувати. Все, чекай. Нам у редакцію телефонують і просять відрядити Наталку, щоб втихомирила розперезаних свавільників. Коли це вдається, чути слова подяки дуже приємно. Це благодаря вам. Да. Це Наталя навідалась до родини, якій свого часу факти допомогли провести світло у свій дім. Тільки після нашого втручання обленерго згадало, що взяло в людей немалі гроші, а електрику провести забуло. Та камера фактів розв'язала проблеми молодої сім'ї. У новій оселі народилася вже й друга дитина. Не тільки нам ви допомогли, да. Дали такий поштовх. Дякуємо. Сусід мене питає, а що там, а скільки ви заплатили? Кажу, нічого не платили. Кажу, я добрі люди, нам допомогли. Завжди в русі і на валізах Ольга Читайло. Сьогодні вона мчить за сміттєвозами, а завтра розсікає на човні Дніпром у чарівному Ржищеві. Вона замучить юристів, занурюючись у судову реформу, і детально розкаже про 1 вересня часів пандемії. Ну, а далі знову в путь. Головне, щоб... Це все мало зміст. І бабця каже, ну ти хоча б як будеш щось, от, будеш журналістом, вже не вчителем, не лікарем, а журналістом, ну то хоч роби щось гідне. Перфекціоністка в житті, на роботі і на воді – міжнародниця фактів Наталя Луценко. Між перервами у відрядження вона завзята плавчиня. Учасниця міжнародних змагань із безкомпромісною жагою до перемоги. Та як риба, вона не лише у воді. Наталя легко поговорить із оксфордським професором, учасником економічного форуму в Давосі, оперативно запише стендап на тлі швейцарських Альп і полетить в апельсинові сади до Сицилії. Наталя довго вмовляла виробників пряжі з апельсин нових скоринок, та перед її наполегливістю встояти важко. Я дуже люблю роботу за такі можливості, за те, що я бачу різні куточки планети, тому що працюю міжнародником. Бачу різних людей, різну культуру, різну поведінку. І мене це надихає. Робота на телебаченні спалює час, тому багатьом журналістам доводиться саме на роботі влаштовувати особисте життя. Оксана Михайлова примудрилась на Михайлівській площі знайти свого нареченого Сашка. Та ще й під покровительством самого Епіфанія, коли знімала першу службу після отримання Томоса. Сьогодні, прогулюючись уже історичним місцем, Сашко згадує, чому звернув увагу саме на Оксану. Вона, з-поміж інших репортерів, вирізнялась наполегливістю, небайдужістю і відповідальністю. Це й підкупило чоловіка, який підмітив у професійних якостях дівчини запоруку сімейного щастя. Бо робота її навчила... Навчила компромісів, бути частиною чогось великого цілого, і що ти, ну, от, тільки разом ти щось вартуєш. Завтра у «Фактах» почнеться новий день. Ніхто з репортерів навіть не підозрює, куди він їх занесе і з ким познайомить. Та, мабуть, саме ця щоденна загадка тримає в тонусі творців новин. Саме вона штовхає в путь за новими враженнями
і за новими фактами. Ось уже 20 років. Кінопрем'єри тижня і головні спортивні новини побачимось після огляду українських видань. Доля 54 мільйонів гривень, виділених у 2018 році, з бюджету на створення національної освітньої електронної платформи залишається невідомою. Нині обіцяна платформа з відеоуроками, електронними підручниками і програмами для оцінювання знань була б дуже доречною, однак її так і не створили. Закупили обладнання, яке встигло пропрацювати лише кілька місяців, і було заарештовано правоохоронними органами. Зараз Міносвіти заявляють, що хочуть створити нову платформу, на яку виділили ще 27 мільйонів гривень. Докладніше читайте на сайті газети «Факти». Особливість ковідної пневмонії в тому, що її можна побачити лише на комп'ютерній томографії, кажуть лікарі. Водночас безкоштовно сімейний лікар може направити тільки на рентген. Лікарняний дають лише пацієнтам, які перебувають на самоізоляції, за умови, що вони нададуть довідку з місця роботи про те, що контактували з людиною, у якої підтверджений аналіз на ПЛР. У довідці повинна бути вказана конкретна дата, час контакту, його тривалість понад 15 хвилин і відстань менше 1.5 метри. Як відкрити і закрити лікарняний, яку температуру потрібно збивати та які тестування потрібні для планової госпіталізації, читайте на сайті газети «Комсомольська правда в Україні». Тетяна Борисович, «Факти ICTV».